наша наступна історія про черговий вияв людяності в часи пандемії. Мільйони літніх американців тижнями змушені фактично відрізати себе від світу. Вони не бачаться із рідними і близькими, і навіть часом не виходять до крамниць за продуктами. Допомогти літнім людям зі своєї громади вирішили пожежники із Каліфорнії. Вони у свій вільний час вирішили доставляти їм продукти. Корін Пелтьє завжди хотіла стати пожежницею, так само, як і її батько. На шляху до мрії спершу вона почала працювати диспетчеркою на службі 911, але їй сильно не вистачало особистого спілкування із людьми. Тож, коли пожежний відділок у Глендейлі в Каліфорнії оголосив набір волонтерів для допомоги літнім, вона радо долучилась. У першому списку продуктів у мене шпинат, спаржа, ананас, брокколі, гриби, суха квасоля, сальса і овочевий бульйон. О, так, ще ванільне морозиво. Це найголовніше. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом закликав всіх людей старших за 65 років залишатись удома і уникати будь-яких контактів із родичами чи друзями, щоб зменшити їхній ризик підхопити COVID-19. Тож пожежники вирішили допомогти їм у вільний час доставляти продукти та інші необхідні речі. Наш пожежний відділок надав гроші, щоб ми могли закупити продукти. І коли ми їх доставляємо, пенсіонер або людина з певною хворобою просто віддає гроші. Вони платять лише за самі продукти, жодних інших витрат. Головне правило для волонтерів – не підходити до цих людей надто близько, щоб не ризикувати заразити їх. Парамедик Шейн Гофт навіть не бачиться із родиною після того, як повертається з чергування. Я самоізолююся навіть від власного сина. Тож, коли я повертаюся додому, то йду на карантин на самоті на кілька днів і навіть не можу його бачити. Як і всі, я просто намагаюся зробити, що можу, аби не поширювати хворобу. Нам цікаво, ви готуватимете суп ввечері? Так, сочовинний суп мені здався гарною ідеєю. Чудово. Для літніх людей, які зазвичай тепер не покидають власних будинків, чи не найскладніше це бути повністю ізольованими і не бачитись з іншими людьми. Тож навіть коротка розмова на безпечній відстані із цими пожежниками так само важлива, як і продукти, які вони привозять. Марія Прус, Євгенія Дюло, Костянтин Голубчик, Голос Америки.